11 жовтня у Слов'янську відбувся легкоатлетичний крос за участю студентів навчальних закладів 3-4 рівня акредитації. Ці змагання традиційно відбулись на лісовій галявині в районі Слов'янського курорту. Здесь участвуют все учебные заведения города, техникума и также сам институт представляет свою команду. Бежать девочки будут 500 метров, а юноши будут километр бежать. Мы восстанавливаем даже дорожку, километровую дорожку, когда была раньше, чтобы они бежали по лесу. Один круг будет составлять километр. Приятно, скажем так, по лесу бегут, наслаждением, удовольствием. Студентка факультету фізичного виховання ДДПУ Тетяна Гаценко фінішувала перша у своєму забігу на 500 метрів. Дівчина показала результат 1 хвилина 25 секунд. Каже, що траса сподобалась, тому подолала її впевнено. Біжалась добре, мені подобалась траса. Вона цікава, вона непроста, тому мені подобалась. От, сильні суперниці. Мені також подобалося, що достатньо багато людей, це цікаво. Владислав Григор – також студент факультету фізичного виховання. Хлопець фінішував першим на відрізку у 1000 метрів. На цій дистанції змагається не вперше. Результат – 2 хвилини 50 секунд. Мені було не тяжело, тому що я тут виступав на обласних соревнованиях, і ту трасу вже доволі таки добре знаю. Суперники багато, на горці було тяжело, мені було добре. Студенти факультету фізичного виховання змагались поза конкурсом. Натомість представники інших навчальних закладів мали свій рейтинг. Так, найкращим на дистанції 1000 метрів став студент енергобудівного технікуму Андрій Максаєв. Найкращою серед дівчат на дистанції 500 метрів стала представниця технікуму Луганського аграрного університету Діана Федоренко. У командному заліку першу сходинку розділили між собою енергобудівний технікум і технікум Луганського національного аграрного університету.